Такою 24-річна Анастасія була ще рік тому. Красива дівчина, у якої попереду все життя. Вона поспішала жити і того ранку бігла на роботу. Одна мить і Настя стала ось такою. Кажи, як тебе звати, сонце? Настя, правильно. Тобі тут подобається? Життя Насті на до та після розділило ось це перехрестя. Дівчина йшла тротуаром. Раптом звідти на неї вилетів автомобіль. Страшна аварія сталася 22 листопада 2015-го. На перехресті таксі не пропустило позашляховик «Фольксваген». Після бокового удару того відкинуло на тротуар, де саме йшла Настя та ще одна жінка. Бідолашна дівчина прийняла на себе головний удар. 54 дні реанімації, вага 26 кілограмів, вегетативний стан. Лікарі обережно натякали, мовляв, дівчину краще не мучити, відключити від апаратів, що підтримують її життя. Люди з такого стану не виходять, як нам пояснювали, нейрохірургію. Тобто це тільки треба молитися і вбивати на чудо. Тобто прогнозів на те, що вона повернеться до життя, не було. Та рідні не змирилися. Мама й бабуся забрали Настю з лікарні, відправили до реабілітаційного центру в Броварах, а тепер до іншого – в Києві. І диво таки сталося. Тут ми навчилися говорити краще набагато. Ручка в неї почала працювати ліва, яка взагалі ще не працювала, у нас працює тут. Вона почала тримати голову, спину, сідати. Приходиться ще підтримувати, але вона вже тримає спину так, щоб сидіти. Та найголовніше, дівчина все чує і розуміє, а значить, її мозок не зазнав невідворотних змін. Каже, йдіть бігом послухайте, що ми заходимо, а вона больно. Перше слово, яке вона пронесла. Це говорить про те, що мозкові функції продовжують відновлюватися, і в той же час ми наблюдаємо відновлення двигательних функцій. До тих пор, поки вони відновлюються, о необратимих процесах ми говорити не можемо. Неврологи кажуть, тривала реабілітація зможе повернути Настю до нормального життя. Це не місяць і не півроку, але воно того варте. На лікування дівчини її родина вже витратила більше мільйона гривень. Перебування в реанімації коштувало 350 тисяч, а кожен місяць у реабілітаційному центрі в Броварах – 76 тисяч гривень. Частину грошей назбирали колеги й знайомі, а бабуся продала заради онуки свою квартиру. Що буду жити з Настю тепер, де Настя, там і я. Другого виходу. Ну, аби дав Бог, щоб вона піднялася, а те все. Неважно. Та й ці гроші вже скінчилися. Продавати більше нічого. Тож родина сподівається на допомогу сторонніх людей, а також тих, через кого Настя опинилася у такому стані. Справу про ДТП зараз іще розглядає Дарницький суд. Слідство з'ясувало, винуватцем аварії є водій таксі, який не пропустив на перехресті позашляховик. Неофіційна особа працювала таксистом, яка їхала безпосередньо на автомобілі марки «Дача Сандеро». Та не надала руху безпосередньо іншому транспортному засобу, а саме джипу Volkswagen Touareg. Наразі особа повністю не визнає свою винуватість у вчиненні вказаного кримінального правопорушення. Не визнає себе винним і жодної копійки за весь рік на лікування Насті не дав. У мене спроби були спочатку, щоб він поміг якось фінансово. Я йому телефонувала декілька разів, на що він сказав, що у дівчинки є родителі, пускай вони нею заботяться. Не цікавиться станом Насті й водій джипа, колеса якого, власне, її і скалічили. Нам дуже хотілося, щоб нам допомогли підняти дитину, щоб вона стала на ноги. Ми не стремимося до того, щоб їх посадити, щоб вони сиділи, ні. Але щоб вони мали совість і допомогли нам підняти її. Того злощасного дня 28-річний водій Туарега з дружиною та батьками саме поспішали на вінчання. А вже ввечері після аварії вони гуляли весілля. Подружнє життя молодої пари почалося з трагедії. Вони живі та здорові, їм пощастило. А Настя вже рік бореться за своє життя. Надзвичайні новини спробували телефоном пробудити совість і людяність в обох водіїв. І в того, що спричинив аварію, і в іншого, автомобіль якого збив дівчину. Можливість допомогти, я б допомогти вже там недавно. А ким ви працюєте, якщо не секрет?
водієм. Був у таксі, а зараз в другому обичному водієм. Ми їм з мене на телефон, тому позвав, я набираю. Да, ніхто не відказувався. Готові допомогти, да? Звісно. Сьогодні родині Насті порівняно з попередніми витратами потрібно не так уже й багато. Трохи більше 20 тисяч гривень на місяць на реабілітаційний центр. Нам тут поставили 100% одужання, що Настя у нас може повністю повернутися до свого життя. Звичайного життя, як у неї було до аварії. Після розгляду справи в суді водієві, що спричинив трагедію, загрожує 8-річне ув'язнення. Та здоров'я це Насті не поверне.